Люди похилого віку, самотні або з обмеженими можливостями. До центру соціальної допомоги можуть звернутися усі, хто того потребує. Тут вже більше 20 років опікуються соціально незахищеними. А таких, виявляється, є чимало. Так тільки одиноких людей на Хмельниччині налічується до 50 тисяч. 43 тисячі осіб, які перебувають в територіальних центрах, це одинокі люди, які потребують допомоги, які самі себе не можуть обійти. І цей показник визначає органи охорони здоров'я. І майже 2 тисячі осіб проживає в будинках-інтернатах. Інші особи, вони проживають на дому і теж отримують допомогу через ряд соціальних організацій. Соціально незахищеними верствами населення опікуються як державні установи, так і громадські організації. Так, благодійний фонд «Хесед-Беш» – перший, хто презентував соціальну платформу майбутнього. По суті, це понад півтора десятка інноваційних програм, до реалізації яких залучатимуть волонтерів. Кожна з програм має свою ціль та у жодному разі не дублює іншу. Соціальний гардероб – одна з інноваційних програм фонду. Суть її у тому, що люди сюди приносять свій одяг, взуття або інші речі, а хто не має, приходить це і бере. Навпроти скринька з пожертвами, а далі ще одна інноваційна програма – інформаційний хаб. Дають можливість чоловіку отримати консультації інформаційні, як зв'язатися з різними соціальними службами, плюс ще оказують услуги, оплата, допомога пожилим людям, людям, які не можуть. На першому поверсі ще прижилася школа толерантності, літня тераса для посиденьок та їдальня, де успішно реалізовують програму «Солодке милосердя». Окрім цього, можна отримати допомогу психолога, а також кваліфікованого медика. У нас багато волонтерів-врачів, які оказують такі консультаційну допомогу нашим клієнтам. Не тільки в місті Хмельницькому, вони виїжджають з програмами в регіони. На другому поверсі розмістився буккросинг, де люди безкоштовно обмінюються книгами. Неподалік благодійники облаштували медійний куточок та зімітували стіну плачу. Більшість програм благодійного фонду спрямовані на людей похилого віку або з обмеженими можливостями. Людина навіть і в пенсійному віці, навіть інвалід, але вона повинна бути активною для розбудови сьогодні держави. А загалом понад півтора десятка програм охоплюють усі верстви населення. Так друг на час сприяє подоланню самотності, а няня на день надає вільний час батькам для вирішення життєвих проблем. Головна мета кожної з цих програм – підвищити соціальну захищеність населення та сприяти розвитку активної громади. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, головні новини Хмельниччини.